Сьогодні Україна відзначає 26-ту річницю прийняття Конституції. Це державне свято, але у 22-му році через воєнний стан вихідного цей день не буде. 25 років тому в цей день 315 депутатів Верховної Ради проголосували за ухвалення Конституції Незалежної України. Цьому передувала славнозвісна конституційна ніч майже добу. Зокрема, ніч на 28 червня парламентарі дискутували та остаточно затверджували проєкт нового документу. На той момент Україна залишалася останньою із республік колишнього СРСР, яка не мала власної конституції. Тому день її прийняття одразу став святом. Більш того, День Конституції – це єдине державне свято, закріплене у самій Конституції. І щодо міжнародного рейтингового агентства, яке підтвердило зі свого боку ймовірний дефолт у Росії. Про це пише Forbes. За наявними даними, Росія вперше з 1918 року має дефолт по своєму зовнішньому боргу. Однак росіяни стверджують, що здатність здійснювати платежі була обмежена економічними санкціями проти Росії з боку Заходу після її вторгнення в Україну. Також агентство Reuters із посиланням на свої анонімні джерела написало, що тайванські власники російських єврооблігацій не отримали відсотки за 27 травня, хоч увечері 27 червня вже закінчився пільговий період для Росії. Тож в агентстві зазначили, що це вказує на дефолт. І росіяни намагаються посилити свій економічний контроль над окупованими територіями і хочуть змусити місцеве населення перейти на рублі. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики з посиланням на оперативне командування «Південь» зазначили, що росіяни у Херсоні захоплюють банківські установи та планують там видавати зарплатні картки усім, хто вимушений працювати на окупованих підприємствах. Зокрема, у командуванні розповіли, що окупанти у Херсоні намагаються запустити роботу своєї податкової служби, щоб наповнювати безпосередньо сам російський бюджет. І секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що ракетні обстріли українських міст у неділю 26 червня є тактикою залякування. Її ж росіяни запозичили у нацистів часів Другої світової війни. За його словами, у 1940 році Люфтваффе почали масове бомбардування Лондона, щоб зламати опір британців і підірвати їхній бойовий дух. Проте це малозворотній ефект, адже такі дії згуртували і розізлили населення Великої Британії. Далі процитую. Рашистські бомбардування Києва та інших українських міст та регіонів мають ті самі наслідки, що і нальоти Люфтваффе. Українці не злякались, а розізлилися і хочуть помсти, а українські ракети знайдуть свої високоточні цілі. Про це написав Данілов. І Україна готова до ударів з боку окупованої частини Молдови, саме з території так званого Придністров'я. За словами президента Володимира Зеленського, наразі пропрацьовуються усі варіанти, але у разі нанесення ударів будуть відповіді. Тож давайте послухаємо пряму мову нашого гаранта. Ми піднімали сьогодні. Мені кажуть, просто це важливо для вас. І для нас дуже важливо. Для наших обох стран це важливо. Ми піднімали цей питання сьогодні з госпожою президентом. По поводу рисков. Я бы не назвал бы удары со стороны Приднестровья по Украине. Если и будет, то я считаю, что это глобальная ошибка. Мы сигналы те или иные какие-то получаем. Вот. Они неприятны. Но они должны знать, эти люди, которые на временно оккупированной территории Молдовы, Приднестровья, находятся. Для нас это будет не удар, а пощечина, а мы точно ответим ударом. Но я считаю, что прежде всего, мы должны все делать так, чтобы не было дестабилизации в регионе. Мы всячески это показываем. Мы сейчас воюем с Россией на нашей земле. Хотя вы видели, что были ракетные удары не единожды со стороны Беларуси. Я, кстати, обращался к белорусскому народу, который нам очень дружественный, исторически всегда нас поддерживал. Они не поддерживают войну против Украины. Поэтому все вот такие случаи, про которые вы можете говорить, они, естественно, накручены и сделаны со стороны Российской Федерации. Поэтому мы будем соответствующе реагировать. Загалом за 25-26 червня з боку Росії та Білорусі було випущено від 60 до 80 далекобійних ракет, які коштують близько 200 мільйонів доларів. Таку оцінку вартості робить український Forbes.
Кількість ракет порахували відповідно до повідомлень повітряних сил Збройних сил України. Росіяни використовували майже усі наявні у них типи ракет. Точка У, Х-22, Онікс, Іскандер, Калібр та інші. У деяких випадках невідомими залишаються кількість випущених ракет або їх розподіл за типами. З огляду на це, неможливо визначити загальну точну вартість російських ракет, які випустили по Україні за вихідні. Також наша авіація на півдні протягом 27 червня завдала 5 авіаударів по скупченні живої сили окупантів та їхньої військової техніки у Снігурівському, Криворізькому та Береславському районах. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Там зазначили, що саме втрати росіян на півдні упродовж 27 червня такі. 18 солдатів, один танк Т-72, а також одна самохідна гаубиця «Акація» і польовий склад боєприпасів на Херсонщині. Також командування попередили, що одночасно із затиханням шторму посилюється мінна небезпека біля узбережжя. Зірвані хвилями ворожі міни можуть переміщуватися до урізу води, що є надзвичайно небезпечним. І Херсонщина – це Україна, завжди була, є і буде. Тож уже диверсійно-розвідувальні групи сил спеціальних операцій працюють в тилу ворога задля якнайшвидшого звільнення міста та регіону у цілому. Тож стежимо за подіями на фронті, а поки давайте подивимося відео від наших бійців. Запам'ятай цей історичний момент. Так близько до Херсона ми ще не були. Зараз у них птичка там почне злітати, ми її зі стіни як йобнем. А потім вони зі свого бліндажа почнуть перти отам. І ми їх як мухи накриємо. Вони всі поохуєвають там. Хай знають, Херсон – це Україна, пацани. Це історичний момент. Це в підручниках буде, в Вікіпедії буде. Давай готуємось, Херсон – це Україна. Херсон – це Україна, тож ми зовсім і зовсім близько до цього міста. Сподіваємося на найближчу деокупацію і вкотре хочемо подякувати нашим українським партизанам, руху опору та нашим захисникам, які вже зовсім скоро будуть вести контрнаступальні дії і визволяти місто від ворожих окупантів. І також українська авіація протягом доби 27 червня вразила склад боєприпасів та десятка одиниць бойової техніки ворога. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що фактично на усіх напрямках ведення бойових дій українські штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М здійснили до 20 групових бойових вильотів. У результаті авіаційних ударів уражено склад боєприпасів, позиції двох ротних тактичних груп російських окупантів, знищено кілька десятків бойової броньованої техніки та, звісно, їх живу силу. І правоохоронці повідомили про підозру жителю Чернівців через заклики до створення Народної Республіки на Буковині та окупації Херсонської області. Про це повідомляється у прес-службі Офісу Генерального прокурора. За даними слідства, чоловік систематично поширював у Фейсбук дописи із закликами до створення так званої Буковинської Народної Республіки. Також він закликав користувачів соціальної мережі до відокремлення Закарпатської області від України та окупації Росією Херсона та Нової Каховки. І також мер Одеси Геннадій Труханов підтвердив, що цьогорічний пляжний сезон у місті таки відкриють. І зараз якраз і тривають підготовчі процеси та пропрацьовуються різні варіанти, як це можна було б зробити безпечним шляхом. Тож давайте послухаємо детальніше про це мера міста. Уже по привичці багато їдуть літом відпочивати. Приїжджають в наш город для того, щоб відпочити, і, звісно, їдуть відпочивати к морю. Но в связи с тем, что пляжи закрыты, это делает ситуацию пребывания людей на пляжах небезопасной. Люди идут к морю, нарушая запрет и подвергают свою жизнь опасности. Поэтому нами сегодня разрабатывается проект создания безопасных участков на пляже, где мы защитим сетками наши пляжи от мин, случайных мин, которые могут быть сорваны в море и прибиться к берегу. Планируем поставить дополнительные наблюдательные вышки и обезопасить людей, потому что сдержать растущий поток людей, которые хотят оздоровиться в Одессе или приехать в Одессу и побывать на море, очень сложно. И силы ни национальной полиции, ни патрульной полиции, ни муниципальной варты не справятся с таким количеством людей, которые сегодня, ну, извините, иногда игнорируют те меры предосторожности, которые мы им прилагаем.
Тож це були усі оперативні новини на цю мить. Етери постраждалі продовжуються. Далі буде більше.